Так, що це за книжка така? Вже вся пилом припала. А, закордонний паспорт. Та кому він же потрібен взагалі? І чого це паспорт синій, а не зелений? Треба негайно робити усі паспорти зелені. Бо синій – це ж був паспорт від Порошенка. Ну, для якогось там, як його, без візу. А ось зелений, новенький зелений, це буде вже паспорт від Зеленського. Зі 100% без виїздом. Порошенко, як то кажуть, дам вам без віз, а я вам дарую із цим карантином без виїзд і без виліт. Знаєте, ну, я знімаю купу головного болю з вас. Тепер не треба стояти в черзі в Авір, в ЦНАПах, в цих на отримання паспорта. Не треба стояти в черзі в Борисполі, де там, в Жулянах. Ну, нах! Ура, товариші! Ура, товариші! Кордони закриті. Ну, знаєте, колись Володимир Великий вас хрестив, а я, Володимира Невеликий, поставлю на вас хрест. В сенсі виїзду за кордон, там, на роботу, туризм. Ну, от давайте, давайте подивимося ці ваші популярні місця всякі там, да, які ви відвідуєте. От, наприклад, що там? Париж. Ну, нащо вам той Париж, коли кажуть, що можна побачити Париж і умереть? Живіть! Живіть на здоров'я! Далі. Піраміди Хеопса. Ну, слухайте, те, що піраміди – це погано, а я ще засвоїв в 90-х, коли вклався в МММ. Так що не бачити вам їх більше. Далі що? Статуя Свободи у Нью-Йорку. Ну, нащо вам та свобода? Ну, нащо? Сидимо вже 2 місяці по домах. І нормально. Якщо вам вже так дуже хочеться, можу знайти вам телефон Тягнібока. Буде вам статуя ВО Свободи. Далі що там? Тадж-Махал, Індія. Да махал я на нього. Нащо вам той Тадж-Махал? Якщо ми скоро послабимо карантини і всіх на дачах буде свій Тадж-Мангал. Ворожу шашлички, смачне його. Далі Біг Бен, Лондон. Да нащо вам той Біг Бен, якщо ви можете побачити Біг Беню? Кофе? Йдеш? Пі. Ну, знаєте що? В ситуації з цим безвиїздом я пропоную взагалі вам подорожувати Україною. Україною. Наша президентська турфірма «Єрмак і партнери» пропонує, як ви знаєте, не тільки їм посади в уряді, але й цікаві подорожі нашою Україною. Ну, наприклад, от що тут у нас є? Борисполь, наприклад. О, ну, екскурсія по аеропорту, як по пам'яті культури. Клас. Захоплююча розповідь гіда, як колись давним-давно гігантські залізні птахи улітали в небо. Далі що у нас ще? Вінниця. О, незабутня поїздка в пошуках Володимира Гройсмана і Олега Вінника. Бо вже, знаєте, ні першого, ні другого там давно ніхто не бачив. Що ще тут у нас є? Ну, перлина нашої програми – Обухів. Подорож у місто, без продукції якого ми б зараз з вами на карантині просто не вижили. Да, і, до речі, кожен учасник екскурсії зможе собі намотати декілька метрів сувеніру. Друзі, ну я, звісно ж, розумію, що рано чи пізно ми з вами все ж таки поїдемо за кордон. Це я вам кажу як людина, в якої простої віла в Італії. Там 14 кімнат, вид на море, белісімо, чоколадо, мартіні, капучино, різотто. Ну, а ви можете поїхати, наприклад, в Кобиляки. Я не знаю, що там робити, але назва прикольна.
Все, давайте, друзі, ставте, що там, лайки, мої ви лайки, робіть шари, мої торшари, мама.